Вітаю, шановні! Ви на каналі Renew. Що ж, давненько не було відеооглядів в моєму виконанні, тож час це потроху виправляти. Сьогоднішнє відео буде присвячено двом топовим ізраїльським танкам Merkava Mark 4B та M, котрі вже доступні до відкриття кожному гравцю. Головною особливістю цих танків звісно є неймовірна кількість антен. А тепер до менш важливих речей і почнемо з озброєння. Merkava оснащена 120-мм гарматою з боєкомплектом на 46 пострілів. Перша черга складає 10 снарядів та один в гарматі. Це вже наштовхує на думку на те, що щось в цьому танку вже не добре. Але, на жаль, це лише вершина айсбергу. Пробиття лома досить солідне, причому в базову лома також. А от урон, тут є деякі сумніви щодо його ефективності. Ніби є, а ніби й немає. Особливістю Merkava є наявність непоганого фугасного снаряду, котрим можна як знищити танк, так і спробувати збити гелікоптер. Звісно, при наявному лазерному дальномірі. Ну і завершуючи рубрику озброєння, тут по єврейській класиці купа кулеметів та димових гранат. Наступним пунктом огляду буде бронювання. По-перше, слід сказати, що Merkava – це здоровенні танки з масою в цілих 65 тонн. Якщо глянути на рентгені, то майже вся броня танка буде зеленою для будь-якого снаряду інших топових танків. Єдине, що башта, наприклад, має рикошетні форми і навішані кущики можуть допомогти. А так, в цілому бронювання відсутнє. Просто що величезне бойове відділення може допомогти пережити постріли недосвідчених гравців. Також досить неприємним фактом є розташування двох снарядів прямо за двигуном, що часто підриває танк. До речі, боєкладка першої черги розташована в вишибних панелях, про що я дізнався випадково, бо зазвичай у боєкладку прилітав ваншот через маску. Так, маска – слабке місце Merkava. Другою проблемою є переднє розташування двигуна, але про це потім. У модифікації 4M є комплекс активного захисту Трофі по 3 заряди на борт. Якщо ви запитаєте, і чи є від нього користь, то скажу так. Може раз в боїв 10 воно вам і допоможе. А так, навіть якщо противник буде на турах, то зазвичай противник просто заливає вас турами і КАЗ не рятує. Не кажучи вже про те, що іноді КАЗ не спрацьовує і на поодинокі тури. Коротше кажучи, він, як на мене, надає тільки брутальності в зовнішньому вигляді Merkava. Тепер же розглянемо мобільність. В реалістичних боях двигун має аж 1500 кінських сил. Але через величезну масу максимальна швидкість лише 64 км на годину. Щоправда, назад вона така ж. На додачу, танк досить кволий і розгін назад та вперед відбувається дуже повільно. Це доволі критично, коли слід різко від'їхати за вугол або навпаки відкотитися назад. А оскільки двигун ще й розташований спереду, то виловити в нього снаряд та вас палять 3 рази. Сетап для 3-го РСП вибір невеликий – Merkava 4 або Galbatash. Зенітка ж Macbeth – такий собі, звісно, апарат. В цілому, ми маємо, як на мене, досить красивий танк, але, на жаль, цей танк створювали, щоб палити в пустелі старі Т-55 та Т-62, а не воювати на рівних з сучасними ОБТ. Тому не очікуйте від Merkava щось фантастичне. Маючи досить дивний урон лома, живучість котра залежить від тупості ваших противників, величезний силует, що майже ніде не пограєш від башти, та значну кволість в рерусі вперед і назад, входить, що четверті Merkava такі собі танки в умовах тундри. Я однозначно не рекомендую їх, та й в цілому гілку євреїв для недосвідчених гравців. Можливо, з часом розробники щось вирішать зробити з цими танками, але як мені здається, коли інші нації почнуть отримувати танки, оснащені сучасними КАЗ, то Merkava взагалі втратить актуальність, позбавившись єдиної своєї особливості. Ну якось так. Пишіть ваші коментарі щодо відео та побажань, і допоки я прощаюсь з вами.